чому вас можна назвати експертом з виборчого законодавства? Тому що я працюю в організації громадській, громадянська мережа «Опора», яка працює в сфері моніторингу виборчого процесу з 2010 року. Що таке імперативний мандат? Це є правовий механізм дострокового припинення повноважень депутатів місцевих рад. Наразі місцевих рад. Наскільки зрозуміло в законодавстві від виписів? Процедура достатньо чітка, зрозуміла і покрокова, але є моменти, які виникають певні застереження. Яка ця процедура, фабула, це найчасто задаваємо питання від людей? Вона має два основні напрямки, треки. Це в залежності від того, хто виступає суб'єктом її запуску. Якщо це виборці, вона дуже складна, складається з 5 етапів і має багато власне, складних моментів, які можуть бути поставлені під сумнів. В випадку, якщо ініціатором є місцева організація політичної партії, вона дуже проста, з 2 етапів і швидка в реалізації. От назвіть ці етапи для партії і для виборців. Якщо ініціюють процедуру група виборців, перший етап вони мають фактично провести збори цих виборців. При цьому закон визначає чіткі параметри по кількості виборців, які мають бути присутні на цих зборах. Від найменшої кількості це 30 виборців для депутатів сільської селищної ради до, скажімо, 400 виборців у випадку обласної, депутата обласної ради. На цих загальних зборах вони мають прийняти рішення про запуск процедури відкликання конкретного депутата чи групи депутатів. Так само приймається рішення про утворення ініціативної групи. І це другий етап. Створюється ініціативна група. Знову ж, законом чітко визначені параметри для роботи цієї групи. Це є кількісний склад. Не менше 10 осіб для рад сільської селищної ради і 100 осіб для групи, яка буде відкликати депутата обласної ради. Після цього, коли ця група створюється, це все протоколюється, це не є неформальні, це все дуже формалізовані речі. Починається третій етап. Ініціативна група має зібрати підписи виборців того округу, в якому вибраний депутат, якого відкликають. Тобто це не можна, скажімо, збирати в межах всього населеного пункту. Це має бути виключно цей округ, в якому був обраний депутат. Законом чітко визначені часові рамки, і вони достатньо вузькі. Знову, для сільської селищної ради це 10 днів, це не так і багато. Для обласної ради депутата це 30 днів, фактично місяць. Тож я б не сказав, щоб дуже багато, щоб зібрати багато кількість голосів. Щоб механізм спрацював, потрібно, щоб було зібрано підписів не менше, ніж кількість виборчої квоти. Що означає виборча квота? Це кількість, якщо дуже просто, це скільки коштував мандат в кількості голосів. Якщо беремо Львівську міську раду, це приблизно 2700 голосів. Я за точної цифри не пам'ятаю, але щоб відкликати депутата міської ради, це треба щонайменше зібрати оцю кількість голосів в ініціативній групі. При тому збирають тільки члени ініціативної групи. Це не можуть там члена родини запросити, помагай. От є 10 людей, от ці 10 людей мають збирати. Це третій етап. Четвертий етап, вони передають підписні листи в територіальну виборчу комісію. І територіальна виборча комісія перевіряє підписні листи, чи вони не сфальсифіковані, чи вони відповідають вимогам, бо це має бути особисто людина підписати. І що робить територіальна виборча комісія? Вона має перевірити не менше 10% цих підписів. От з 2700 вони мають 270 виборців особисто обійти, щоб ви розуміли, разом з правоохоронними органами. Тобто вони законом передбачено, що вони залучають правоохоронні органи до цієї процедури. Вони встановлюють, чи це не є липові підписи, чи людина справді підписала, і ще важливо, чи вона мала право підписати, бо це може бути виборець бути з іншого округу. Такі голоси бракують, підписи зразу бракуються. Можуть взагалі бракувати цілі підписні листи. Якщо підписний лист теж має зразок. Якщо він не відповідає зразку, для ТВК це формальний привід забракувати підписний лист. Це четвертий етап. Якщо підписні листи пройшли всю перевірку, вступає останній етап
це, власне, прийняття рішення по цій ініціативі. Чи відмовити в реалізації ініціативи, чи прийняти рішення про відкликання депутата місцевої ради. Якщо це депутат самовисуванець, то це в радах, нагадую, до 10 тисяч в нашому випадку, то це рішення приймає фактично, кінцеве рішення приймає територіальна виборча комісія. Якщо це депутат, якого висувала політична партія, то це прийняття кінцевого рішення делегується вищому керівництву партії, не місцевого осередку, міського, обласного, а вищому керівництву політичної партії. І вони можуть сказати, і вони вже приймають рішення, взяти до уваги рішення ТВК про відкликання, а можуть зрештою прийняти рішення, що вони не будуть відкликати цього депутата. Це в випадку, це ми проговорили перший напрямок, коли ініціатива з групою виборців. Я уточню зразу, виборець може відкликати тільки того депутата, який прийшов по округу, чи будь-якого зі списку? Виборець може відкликати депутата з свого виборчого округу. З іншого виборчого округу має відкликати виборці іншого виборчого округу. А якщо по списку прийшов? А вони всі в нас проходять по... Ні, ну просто хтось прийшов з округу окремо, там, де вони набрали потрібну виборчу квоту, і прийшов з округу, так? А якщо на окрузі не було відповідної кількості, то тоді ж йшли по списку. Це мова про перший номер списку тоді? Так. Бо інші, в принципі, всі обиралися по... Тоді, в принципі, так, підписи, наскільки я пригадую, можна збирати в межах громади, де відбувалося голосування. Наскільки реально є процедура, щоб виборці змогли відкликати? Чи прописано, ніби все зрозуміло, але чи реально її втілити? Вона складна, але практика показує, що вона працює. Але тут справді потрібно докласти багато зусиль. Перш за все, треба розуміти, чи є підстави. Бо якщо ви ініціюєте цю процедуру без правових підстав, а їх є законовизначених 5 основних підстав, то я би рекомендував навіть не починати цю процедуру. Бо вона і так складна, коли ви точно праві по законодавству. Але якщо ви завідомо керуєтеся неправовими мотивами, то таке рішення обов'язково буде оскаржене в судовому порядку депутатом, якого відкликали без правових підстав. Які підстави? Їх є 5, і це чітко визначений перелік. Перше, це є за умови порушення депутатом Конституції або законів України. Але тут є нюанс. Цей факт має бути встановлений в судовому порядку. Тобто попередньо треба подати до суду, суд встановить, що це закон порушено, і тоді, маючи позитивне рішення, це дає підставу ініціювати відкликання. Це перша підстава. Друга – це якщо депутат пропустив більше половини пленарних засідань Ради або профільної комісії, до якої він входить. Третя підстава – це якщо він не виконав обов'язку щорічного звітування. Четверта – це є невідповідність принципам і положенням передвиборчої програми політичних партій. Це найбільш спірне положення, спірна підстава, не тому, що програму не треба виконувати, а тому, що оцей обов'язок в нас в законодавстві взагалі слабо прописаний, а практика взагалі відповідати як партіям, так і кандидатів за свою виборчу програму, знаємо яка, на жаль, вона дуже погана. Але це дуже добре, що ця норма є, бо вона фактично вводить в правове поле відповідальність за програму, з якою йдуть кандидати і партії на виборах. І остання, п'ята підстава, це якщо депутат не війшов у фракцію від партії, по списку якої він обрався до ради, або вийшов зі складу цієї фракції. Як партії процедура відкликати може? Там набагато простіша процедура. Насправді там два простих етапи. Місцева організація політичної партії, наприклад, Львівська, якась партійна організація, ініціює процедуру відкликання депутата. Що вона для цього має зробити? Це перший етап. Вона має провести з'їзд місцевого осередку партії, згідно статуту, так як в них це визначено статутом. Для того, щоб це рішення було прийнято, потрібно, щоб за нього проголосувало 2/3 від делегатів з'їзду. Після цього, якщо рішення було прийнято позитивне, вони скеровують це рішення вищому керівництву політичної партії, яке приймає кінцеве рішення відкликати депутата чи не відкликати.
Все дуже просто. Воно просте в технічному виконанні і дуже коротке в часовому виконанні. Позитивні практики відкликання в Україні? Багато насправді є, бо це не є якась новела виборчого кодексу. Вона ще вперше з'явилася в законі про місцеві вибори, який був прийнятий в 2015 році. І вона діяла, була прописана в прикінцевих і перехідних положеннях. Вона просто фактично перекочувала з цього закону, який втратив свою чинність після прийняття виборчого кодексу. І ця норма перекочувала в цей кодекс. І за цих 5 років цей механізм апробовували, спробували застосовувати в Україні. Є Кривий Ріг, міська рада, там взагалі була скандальна ситуація, коли майже третину депутатів намагалися відкликати. Я, на жаль, зараз не готовий сказати результат. Але, звичайно, є більше невдалих спроб, ніж позитивних спроб. Але все ж таки вони є, і мені здається, чим частіше цю практику будуть використовувати, тим краще ми навчимося нею користуватись. Перш за все, я апелюю зараз до виборців, не до політичних партій. Тому що і виборець має зрозуміти, як працює це його право. Бо, розуміло, є процедури, і якщо ти не знайомий з законодавством, складно їх реалізувати. Плюс треба розуміти, що на різних етапах його реалізації будуть перешкоди як територіальних виборчих комісій. Ми це вже побачили, бо, повірте, для територіальних виборчих комісій іноді достатньо формальних підстав, щоб відмовити в реалізації цієї ініціативи. Тому треба виконувати все дуже скрупульозно, а для цього треба бути готовим. Тому я насправді позитивно ставлюся до цього механізму, але він потребує певного допрацювання. Заодно побачимо практику, можливо, на основі наявної практики можна буде робити певні висновки щодо можливої подальших змін, внесення змін до цієї норми. Які є успішні практики відкликання депутатів у світових країнах, європейських і в Польщі, зокрема? Взагалі, якщо говорити про імперативний мандат загалом, то його вважають загалом не дуже демократичною практикою, і не так багато країн використовує цей правовий механізм в своїх правових системах. Насправді, найчастіше його використовують країни колишнього соцтабору, Куба, зокрема, окремі країни Латинської Америки. В країнах Західної Європи не так багато країн, які його взагалі імплементували. Але, знову ж таки, треба розуміти, в якій формі ми його використовуємо. Мені здається, якщо ми говоримо про виборця, це виправдана практика. Коли ми говоримо про політичну партію, то це сумнівна практика. Чи реально процедуру взагалі довести до кінця те, що стосується політичних партій? І наскільки реально просто загальмувати її в суді, і депутат спокійно доведе свій термін там в обласній чи міській раді? Її можна довести до кінця, логічного кінця, і справді відкликати депутата, але це складно, і потрібно докласти багато зусиль у випадку ініціативи виборців, щоб вона була реалізована. Тому що закон гарантує депутату, якого відкликали, право захисту у суді. І я навіть не сумніваюся, що практично у всіх випадках, де буде відкликаний депутат, таке позитивне рішення буде оскаржене в суді. Але якщо були дотримані процедури, то ймовірність, що ця позиція вистоїть в суді, дуже велика. За умови, що, знову, ми повертаємося до проблеми реформ судової системи, чи не буде спосіб намагання вплинути на результат через суд, де вже ні виборці, ні хто інший не може вплинути на рішення суду, крім самої позиції судді, отут я не готовий гарантувати, що ця позиція вистоїть в суді. Якщо ми говоримо про незалежний суд, то якщо воно пройшло усі ці етапи, ця позиція, скоріш за все, що вистоїть. От в випадку навіть до Мажира, то після того, як Територіальна виборча комісія прийняла рішення по позбавленню мандату трьох депутатів, вони пішли до апеляційного суду львівського,
І фактично ця суперечка тривала до оголошення чергових виборів місцевих 20-го року. Якби вони цю процедуру почали раніше, ще, скажімо, в 17-му, а не в 19-му році, було б цікаво побачити, чим би це все закінчилось. Чи їх би поновили в повноваженнях, чи все ж таки вона би пройшла і так само випробування судом. Угу. Законодавство передбачає фактично річний імунітет роботи депутата. Наскільки розуміємо, після цього немає ніяких обмежень, коли починати процедуру. Немає. От минув рівно рік від набуття повноважень. От фактично з наступного дня можна приступати до реалізації цієї ініціативи. При цьому зверну увагу, навіть якщо вам не вдалося це зробити за перший раз, ви можете після того, як ТВК прийняло рішення про відмову в реалізації цієї ініціативи. Або якщо суд поновив депутата на посаді, ви можете заново запустити цей механізм. Тобто вам не потрібно чекати знову, наприклад, рік, щоб знову запустити цей механізм. Ви можете одразу після цього знову створювати чергову ініціативну групу і знову відкликати цього ж самого депутата. На Львівщині є два кейси, які обговорюються рік щодо можливого застосування імперативного мандату. Почнемо з того, який не розпочався і продовжуючи говорити. Олександр Ганущин. Наскільки взагалі реально, чи є підстави для того, щоб його відкликати? Ну, давайте так. Ми ж поки що не бачимо жодних дій по запуску механізму. Ми говоримо про... Теоретично те, що говорять у ЗМІ. Ну, і знов, тут треба брати закон і читати закони. Бо, власне, те, що я довго намагався в нашій розмові пояснити, це правовий механізм. І не треба його вводити в політичну площину. Треба піднімати закон і дивитися, чи те, що закидає депутату, чи воно відповідає 5 положенням, підставам для відкликання. Мені складно судити, чи є правові підстави в партії відкликати депутата, в даному випадку ви згадали Ганущина. От коли буде саме ініціатива і вона буде оформлена, буде цікаво почитати норми, на які посилається ініціативна група або політична партія, яка буде ініціювати, в даному випадку, я так розумію, Європейська солідарність. От тоді будемо оцінювати, наскільки воно відповідає вимогам закону чи не відповідає. Я наразі не беруся робити якісь висновки. Друга процедура, це яка розпочалася, Українська Галицька партія, відкликання 5 депутатів. З того, що ви вже бачили, наскільки воно відповідає, не відповідає законодавству і де виникають питання? Я так само не бачив самого рішення, але, наскільки я розумію, саме вже рішення місцевої організації Української Галицької партії є, бо, принаймні, мені це відомо зі ЗМІ. Тобто, я не бачив ні самого тексту цього рішення. Те, що я бачив, вони посилаються на порушення регламенту Львівської обласної ради. І здається на окремі невідповідності принципам і положенням програми політичної партії. Мені складно теж зараз оцінити, бо якщо ми беремо регламент, то законом ж визначено, що це має бути встановлено судом. Якщо депутат порушив закон, а в даному випадку регламент – це є місцевої дії норма, якщо він порушив, то я так розумію, що це не партія інтерпретує, чи він порушив закон, чи ні. По ідеї, це би мало бути рішення суду, чи можна вважати це порушенням, чи ні. Тому після цього кроку, що вже зроблено, має бути оголошено з'їзд партії, місцевої організації партії, на якому в січні, я так розумію, мають розглядатися це питання. Дочекаємося січня 2022 року, подивимося, яке буде рішення. Я думаю, якщо воно буде позитивне, то, очевидно, вище керівництво партії так само прийме позитивне рішення. І з великою ймовірністю треба чекати оскарження, якщо це рішення буде позитивне, оскарження цього рішення в суді. Оці 5 депутатів, про які зараз говорять депутатів фракції Української Галицької партії, в мене припущення, що, скоріш за все, вони підуть до суду. І це буде цікаво, на чиїй стороні буде суд.
частина депутатів масово кинулася звітувати, рівно через коли пробило рік. Чи зараховується звітування фракції як звітування депутата про свою діяльність? Це дуже цікаве явище. Те, що багато депутатів почали одномоментно звітуватися. І це не просто так, тому що однією з 8 підстав дострокового припинення є якраз механізм відкликання депутата. Саме тому дуже часто це, на жаль, має формальні вид формального звітування. Законом чітко визначені вимоги до звітування депутата. Це, перш за все, має бути особисте звітування і публічне звітування. Окрім того, разом з тим, закон чітко не визначає формат і спосіб, як це треба робити, але існують певні хороші практики. Якщо ми говоримо про звітування фракції, то це сумнівний з точки зору виконання депутатських обов'язків механізм звітування. Чому? Тому що все ж таки депутата обирають виборці безпосередньо, тим більше ми знаємо, що зараз депутат, в нас є пропорційна виборча система з відкритих списків, де виборці можуть давати прямий голос за депутата. І депутат має особисто відзвітуватись перед виборцями, розказати, що він особисто зробив. Якщо це робиться як звіт фракції, то воно не сповна розкриває індивідуальний вклад депутата у роботі у місцевій раді. Є така в нас практика і Львівській міській раді, і побачили, що така практика є Львівській обласній раді. До речі, це цікавий момент, бо оскільки закон чітко не визначає, як потрібно звітувати, то фактично самі депутати і визначають цей спосіб. І от в судовому порядку, коли це будуть оскаржувати, очевидно, суду доведеться давати певну правову оцінку, до якої міри таке чи інше звітування відповідає вимогам закону. Тому я можу мати якусь свою оціночну там експертну позицію. А як це оцінить суд, це, до речі, цікаво навіть мені особисто. У нас навіть почне появлятися певний пласт судової практики, на основі якої ми будемо робити певні висновки. Бо, на жаль, до цього взагалі ніколи не піднімалося питання, що можна відкликати депутата, бо він не відзвітувався. А тепер ми, депутати, почали думати про те, що, можливо, треба звітуватися. І вони, може, навіть подумають, як це краще зробити, бо багато депутатів взагалі ніколи над цим не замислювалися. Угу. Партизація, центризм і віддецентралізаційні процеси. Так ряд експертів назвали ось цей імперативний мандат, який зараз є в законодавстві. Погоджуєтесь чи не погоджуєтесь? Імперативний мандат – це взагалі поняття, яке не використовується в виборчому законодавстві і взагалі в українському законодавстві. Але сама логіка відкликання, дострокового відкликання депутата, її треба розглядати з двох точок зору – правової і політичної. Якщо дивитися суто на норми, які прописані в законодавстві по процедурі відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою, то там чітко закладений механізм правового реагування. От ми згадали про 5 підстав, там не існує, це вичерпний перелік. Не можна аргументувати якимись іншими підставами. В принципі, оці 5 підстав мали би гарантувати правовий механізм його відкликання. Але є політична дійсність. І той факт, що в переліку суб'єктів, які можуть ініціювати, є політичні партії, суттєво політизує цей механізм. Якби ми залишили суто виборців, мені здається, воно би більше відповідало логіці правового механізму. Той факт, що це право також надано партіям, суттєво зміщає акценти на політико-правовий механізм. І ось тут, власне, найбільша дискусія про те, наскільки оцей імперативний мандат відповідає демократичним стандартам. І тут я погоджуся, що достатньо сумнівно, що політична партія має право відкликати депутата, знову ж таки, з правової точки зору, тому що делегував мандат депутату хто? Виборець на прямих виборах. І коли виборець відкликає цього депутата, це дуже логічно. Хто тебе породив, той тебе і вбиває, так образно скажу. Але коли це робить партія, яка виконувала суто
номінаційну функцію. Вони просто висували і реєстрували кандидата. Вони не делегують мандат депутату. І тут сумнівно, що партія може позбавити депутата цього мандату. Але давайте так, якщо депутат взагалі не виконував своїх обов'язків, немає значення, хто його відкликає, вибори чи партія. Такого депутата треба відкликати за будь-які обставини. Але ми говоримо про депутата, який сумлінно виконує свої обов'язки, і в випадку з політичною партією є питання. У випадку з виборцями, мені здається, все менш-більш однозначно. Однією з мотивацій вписати партію, ту, яка відкликає, зробити простіший механізм, було, цитую, дозволяє контролювати дисципліну місцевих депутатів. Чи дійсно це дозволяє? І чи є, можливо, за вашими спостереженнями, багато депутатів, які порушують цю дисципліну і виступають проти лінії партії? Ну, тут правильне зауваження. Це є фактично право партії на відкликання депутатів. Це ознака так званої партизації виборчого процесу і партійної системи загалом у нас в Україні. Вона сумнівна з точки зору демократичних практик. Я б не сказав, що вона дозволяє підтримувати дисципліну, тому що це завдання партія мала виконати ще на етапі рекрутингу, добору кадрів. Але коли ви набираєте людей за принципом іншим, ніж ідеологічним, програмних цілей, а інша логіка, то безумовно великі ймовірність, що на якомусь етапі роботи цей депутат почне відходити від лінії партії. Але друге питання це вже частина безвідповідальності партії, домашнє завдання, яке вона не виконала ще на початковому етапі. Тому я все ж таки вважав би наявність цієї можливості в політичних партій відкликати депутатів. Це форма більше контролю над депутатами, ніж підтримування дисципліни. В документах на реєстрацію під час місцевих виборів є таке поняття, як програма кандидата або програма партії? Зараз є програма партії. Основне. А програма кандидата так само подається, але от це, коли я говорив про найбільш спірну підставу для відкликання, це невідповідність положенням і принципам виборчої програми, вона спірна не тому, що дотримуватись програми – це недоречно, а тому, що в нас є погана взагалі практика не дотримуватися політичних програм і обіцянок, які дають під час виборів. І от це найбільш спірне питання інтерпретації, в який момент депутат почав відходити від положень і принципів передвиборчої програми. Бо партія дуже часто згадує про цю програму лише тоді, коли захоче відкликати цього депутата. А до цього 3 роки ніхто в цю програму, на жаль, чомусь не помічає і взагалі до неї не апелює в процесі своєї роботи. І взагалі виборці навіть не знають, що в партії є програма. В демократичних країнах західних програма передвиборча – це взагалі те, до чого фактично посилається партія фактично при прийнятті будь-якого рішення. Вони завжди апелюють, що ми обіцяли своєму виборцю, що ми приймемо таку норму. І це дуже правильно, тому що виборці, коли приймали рішення, вони мали розуміти, що вони отримують на наступних 5 років. В випадку українського виборця, він дуже часто голосує за людей, за обличчя, за зміни, не розуміючи, які вони матимуть ефект протягом 5 років. І от в випадку з українськими реаліями, це дуже добре, що ця норма існує, але нам потрібно повертати дискусію про виконання виборчих програм як невід'ємну частину виконання як депутатських обов'язків, так і роботи політичних партій. Чи знищує ця процедура реформу місцевого самоврядування і заважає йому розвиватися? Я б не погодився з таким формулюванням, воно дуже категоричне. Тим більше треба розуміти, що це ж не монопольне право політичних партій відкликати депутати. Є виборці, і в нас є, я б сказав, позитивний досвід, навіть у Львівській області це є відкликання 3 депутатів до Можирівської сільської ради, ще коли це була формат об'єднаної територіальної громади. Депутат взагалі не звітувався, люди його рідко бачили взагалі в окрузі. І вони відкликали 3 депутатів.
І мені здається, це дуже добра практика. Але говорити, що вона руйнує місцеве самоврядування, я б не став. Тому що це навпаки механізм повернення виборцю прямого контролю, делегованого мандату, який вони передали депутату. В випадку з політичними партіями я погоджуся, що є спірний момент, який ну, дещо нівелює саму ідею цього механізму. Але на загал я вважаю, що воно навпаки повинно будувати у депутатів місцевих рад розуміння своєї відповідальності перед виборцем. Бо дуже часто, я не хочу загальнювати, але є, на жаль, частина депутатів, які після виборів вважають, що в них є імунітет 5 років. А от що говорить нам механізм відкликання депутата за народну ініціативу? Цього тепер жодного депутата нема гарантії, що він відпрацює 5 років. Угу. Якщо виборці обирають, тоді чому партія має відкликати? Коли це неподобство скасують, та коли почнемо шанувати інститут політичної відповідальності? Чи йдуть роботи зараз над зміною законодавства, щоб, можливо, забрати партії? Як мені невідомо про обговорення можливості прибрати з цієї норми місцеві організації політичних партій, усунути їх від цього механізму. Тому що цей механізм приймають парламентські партії. І зрозуміло, чому вони в саму назву, навіть слухайтеся, відкликання депутата місцевої ради за народну ініціативу. Там про партії взагалі нічого не згадується. Вони просто вшили в саму хорошу ідею себе, щоб мати важіль тиску і впливу. Але я би вважав за доречне вилучити з цього переліку політичні партії, або тоді краще прописати, якщо хочуть все ж таки залишати, щоб законодавець краще прописав логіку дій політичної партії. Бо те, наскільки складна процедура для виборців, і те, наскільки ця проста процедура для партій, нівелює переваги. Чи варто тоді піднімати ценз по громадах, де не буде партійних списків? Зараз у нас немає партійних списків, в громадах нижче 10 тисяч виборців. Чи варто тоді збільшити на 35, 50, може 70, щоб партії там же не могли відкликати депутатів тільки за реальну народну ініціативу? Ну, ця логіка була на етапі змін до Виборчого кодексу України, і вона не закінчена, не закрита. Бо ж починали, пам'ятаєте, ми з 90 тисяч, потім поступово спускали 75, 50, 35, а в фінальній редакції кодексу ми побачили 10 тисяч. І це дуже спірно, чому ми опускаємо партизацію, називаємо це так, партизацію місцевого самоврядування до рад на такого низького рівня. Цей рівень треба обов'язково піднімати. Питання дискусії, до якого рівня? Чи це має бути справді 90 тисяч? Чи, можливо, якась проміжна 50 тисяч? Але те, що треба піднімати, це однозначно. Є думка про те, що треба виписати процедуру місцевих референдумів і забрати взагалі в людей ініціативу відкликати депутатів, тому що можна дуже легко при невеличкій сумі грошей і бажанні створити ініціативну групу і просто почати бомбардувати якусь політичну партію, створювати їй погані умови для роботи, створювати негативний імідж для депутата, чи просто взагалі використати для того, щоб створити конфлікт в тій чи іншій політичній партії? Ну, такі ініціативи можливі, я не виключаю. Особливо в частині політичної боротьби різних політичних таборів. Але я вам скажу так. Я не вірю в дієвість цього механізму, хоча б тому, що законом чітко визначені кількісні показники, і вони достатньо немалі. Для того, щоб, як ви сказали, навіть підкупити таку кількість виборців, це означає, що депутат і партія не працювали, бо щоб просто купити за гроші людей, це вони мають бути взагалі байдужі, або я б навіть сказав більше, негативно ставитися до депутата. Повірте, в тих радах, де депутати працюють, не вдасться ніколи підкупити таку велику кількість людей. Я погоджуюсь, що можна купити 10, ну можна купити 20. Гаразд. Цим людям взагалі байдуже, кого вони відкликають. Вони взагалі не знають, що вони роблять. Таке можливо, я не виключаю. Дуже не хотілося б, щоб таке було. Але рада, де працює депутат, який здійснює щомісячний прийом, здійснює, зустрічається з виборцями, звітується, виконує доручення виборців, виконує передвиборчі обіцянки. Виборці знають взагалі, як виглядає їхній депутат і як його звати. Це неможливо.
Тому що в депутатів і між виборцем формується зворотній зв'язок. Але депутат, який обрався один раз, і його виборці не бачать 5 років в окрузі, і хтось приходить, каже, ми вам за певну мотивацію запропонуємо відкликати якогось депутата X. А вони кажуть, а це хто взагалі? Ну, я не виключаю, що хтось погодиться це зробити, бо йому байдуже, чи це депутат X, чи це депутат B, В, Г, Д. Бо депутат, власне, правовий механізм відкликання має працювати, власне, на форму дисциплінування депутата. Він має розуміти, що він підзвітний виборцю. І оця думка, що в разі невиконання своїх обов'язків йому будуть задавати питання, повинна його дисциплінувати.